Заготівля лісу на кладовищі під приводом розчищення могил від аварійних дерев у селі Ведирці на Чернігівщині спиляли з півсотні добротних стовбурів, які цілком можуть піти за ділову деревину. Коли ж селяни прийшли на могили до родичів, побачили, що біля хрестів лишилися самі чагарники. Хто похазінував на цвинтарі, з'ясувала Алла Скорик. Ось яке кощунство. Євдокія Ющенко під гілками акації намагається знайти могилу своєї бабці. Оце могилка, оце цвіточки, а тут же довжен хрещик стоять. Замість хрещика акація стояла. От її спиляли, ось ще могилка закинена. Ось що з могилами зробили. Масштабу розчистки на кладовищі приховав сніг, але й зараз добре видно. Лісоруби лишили поміж могил самі чагарники. А ось поруч дерево – це була акація, діаметром близько півметра. Від неї лишився сам пеньок. Бабуся Маша шукає на цвинтарі могили і своїх рідних, а знайти не може. Розчищали, де кожен таке розчищали. Де на дрова здавали комусь. Головні орієнтири – високі дерева зникли. Я не знайду. Ну, буду літом шукати, може літом знайду чи не знайду. Селяни нарахували з півтисячі пеньків і з'ясували, кубометр такого кругляка приймають по 1500 гривень. Дерева падали на хрести, ламали огорожі. Люди тепер шукають, хто компенсуватиме ці витрати. Подивіться, всі на могилах лежать, столи всі побиті. Ось дерево лежить, де вони спилювали, і воно ж падало. Йдемо на звук бензопили і знаходимо підрядників. Ті, що звалені, мені попросили убрати їх, порозпильовувати до дороги, убрати все. А куди потім повезти? А то немає проблеми. Бригадир розповідає, працюють на законних підставах, згідно з договором з об'єднаною територіальною громадою. Нас просили видалити аварійні дерева навколо кладовища. А, ну, до нас тут робило ще 5 бригад, які нахали, а ми після них приїжджаємо, убираємо. Голова об'єднаної територіальної громади підтверджує, є договір, правоохоронці вже кілька разів перевіряли документи. Домовилися з підрядниками, що вони упорядкують цвинтар, знесуть аварійні дерева безкоштовно, натомість заберуть кругляк. Другий етап підрядники виконали, справа за першим. Є рішення виконкому, на території кладовищ без погодження екології проводиться рішенням виконкому або сесії місцевої ради. Ділова деревина йде в підрядникам заключений договір оренди і взаєморозрахунок, тому що спиляти одне дерево десь коштує 2800-2000 гривень. Не на камеру діляться, дерево з цвинтаря піде хіба що на домовини. А гілки дрова вже відзавтра почнуть прибирати, розвозити малозабезпеченим селянам, топити печі. Так а кому немічним? Я одна живу, да хай би мені привезли. Ні, я не буду. Хто пиляв, хай убирає. У поліції чекають на офіційні звернення громадян, адже пошкоджені надгробки можуть обернутися для робітників обвинуваченням у вандалізмі. Селищний староста запевняє, вже домовилися, що підрядники відновлять огорожі та хрести за свій рахунок. Просять почекати до весни. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, спецкор 2+2.